Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. З кінця травня у нашому місті запрацювала гаряча лінія психологічної підтримки. Її основна мета – надати фахові консультації тим, хто цього потребує. Тож звертаються за допомогою не тільки мешканці Кривого Рогу, а й наші гості з різних куточків України. Детальніше про роботу гарячої лінії психологічної підтримки розкаже гостя нашої студії Юлія Якубовська, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Вітаю у студії, пані Юлія. Вітаю. За прогнозами МОЗ, після війни подальшу психологічну допомогу потребуватимуть 15 мільйонів українців. Проте ми знаємо, що наразі громадяни нашої країни вже мають змогу отримувати дану допомогу. Яка наразі ситуація з тим, хто звертається за психологічною допомогою у Кривому Розі? Скільки людей за більше ніж 2 місяці роботи звернулися до вашої лінії гарячої підтримки? З яких регіонів? Гаряча лінія психологічної підтримки – працює для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, що були викликані війною. А саме постраждали від вимушеної міграції, втратили своїх близьких, не знають, як впоратися з депресивними станами, з панічними атаками, з апатією, або ж навіть мають проблеми у сімейних стосунках. На даний момент до нас на лінію зателефонували як понад 200 абонентів. За статистикою, переважна більшість телефонних дзвінків, які ми отримуємо на лінію, це дзвінки від жінок. 25% телефонних дзвінків ми отримуємо від чоловіків. Вік наших абонентів від 14 до 88 років. І вік абонентів, які телефонують найбільше, від 30 до 50 років. Які найчастіші проблеми, кризові ситуації турбують наразі українців, які звертаються до вашої гарячої лінії психологічної підтримки? Більшість проблем, з якими звертаються наші абоненти, пов'язані саме з війною. І якщо говорити про переселенців, то найбільший їх біль пов'язаний саме з вимушеною міграцією, втратою житла та втратою своєї роботи, а також розлукою зі своїми близькими. Якщо говорити про мешканців нашого міста, їх проблеми також переважно пов'язані з війною, а саме страхом перед невідомим майбутнім, страхом за життя чоловіка чи сина, який зараз захищає нашу державу на фронті. Є такі абоненти, які страждають від синдрому вцілілого. Є люди, які також звертаються з проблемами у сімейних стосунках. Хто та яким чином надає допомогу вашим, скажімо так, вже клієнтам? Розкажіть, як саме це відбувається та чи застосовуєте спеціальні техніки, методи для заспокоєння людей? На нашій лінії працює 32 психолога. Наша лінія працює з 9 до 21.00. Тому за день у нас є 4 зміни, в якій працюють по 2 консультанта. Ми використовуємо за проблемами, з якими звертаються до нас люди, ми використовуємо різні техніки. Ми використовуємо техніки заземлення, використовувавши різні сенсорні та чуттєві модальності, а саме наш зір, наш нюх, смак, слух, дотик та уяву. Техніки дихання, техніки емоційної стабілізації та техніки м'язової релаксації. Взагалі-то фахівці нашої лінії у своїй роботі керуються протоколом кризової психологічної допомоги. Поділіться з нами історією, яка мала найбільший відгук, скажімо так, у вашій душі. Найбільше мене вразила історія жінки, яка зателефонувала на лінію і яка розповідала про те, що вона дуже переживає за життя свого чоловіка, який на даний момент захищає нашу країну на фронті. І вона розповідала про той страх, який вона відчуває щодня, так? Про те, як інколи вона не може його опанувати. І ви знаєте, те, що з нею відбувалося, те, що вона описувала, це саме пов'язано з панічними атаками. Тому що це були такі моменти, коли їй взагалі було важко опанувати себе. Моє завдання як консультанта було все ж таки стабілізувати стан клієнтки, яка зателефонувала на лінію, використовуючи ось ті техніки, про які я наголошувала вже раніше, і навчити її справлятися зі своїм стресом, зі своїми панічними атаками і передати ці знання своїм близьким, а саме і своїй дитині, яка також проживає з нею в одній квартирі, і своєму чоловікові, який звертається до неї, який телефонує і розповідає, що він відчуває під час обстрілів.
На вашу думку, наскільки взагалі є важливою така психологічна підтримка, психологічна допомога для українців в цей непростий час? І як взагалі так керувати свій стрес? Як це все робити? Ваші поради. В умовах війни психіка людини перебуває в дуже напруженому стані. І ми зустрічаємося з різними реакціями. А які це реакції бувають? І ступор, і страх, і плач, і агресія, і апатія. Ось. І дуже багато людей зараз переживають саме ось ці стани. І завдання наше, як працівників лінії, допомогти людям впоратися з цими станами. Тому я вважаю, що допомога, ось така психологічна допомога, кризова допомога, вона є надважливою. Звичайно, що вона не зрівняється з допомогою, з походом до психолога або до психотерапевта. Але в подальшому це значно може зменшити ризик подальшої психологічної травматизації. І наостанок давайте у загальному щодо графіку роботи вашої гарячої лінії та за якими телефонами люди можуть звернутися до вас для отримання допомоги. Наша лінія працює з 9:00 до 21:00. Наша лінія працює за телефоном 0800 300 265. І після 21:00, коли наша лінія вже не працює, у нас працює наш телеграм-канал, він так і називається 0800 300 265, для того, щоб наші клієнти могли звернутися на цей телеграм-канал і знайти там корисні для себе платформи і посилання, щоб отримати допомогу, якої вони потребують на даний момент. Дякую вам за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Це була програма «10 хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимося.